В Україні понад 22 тисячі хворих на ковід за добу. Стільки недужих фіксували на піку хвилі Дельта минулої осені. Нині ж, після вихідних, коли показники зазвичай менші. Утім, летальність цієї хвилі нижча, ніж за Дельти, кажуть медики. Однак омікрон підступний для дітей. Було дуже страшно, тому що температура не збивалася, було дуже страшно. Тримаючи за крихітну ручку тримісячного Марка, поруч з яким на лікарняному ліжку лежить його братик Артем, бабуся, ледь стримавши сльози, згадує, як близнюки захворіли на ковід минулого тижня. Тяжче Марку, йому й досі дають антибіотик, каже мама малюків. Спочатку піднялася в одного температура 38,2, пізніше піднялася в іншого. В одного хлопчика вона збилася і було все добре, а в другого хлопчика піднялась до 39,2. Тому ми потрапили в лікарню. Так само з температури та почервоніння горла почалася хвороба і у двомісячного малюка, що лежить у палаті по сусідству. Нині це наймолодший пацієнт із ковідом у цій лікарні. Дуже багато він разів ходив в туалет, а не пісяв зовсім. І таке, якби як зневоднення вже йшло. Викликали швидку, тому що дуже маленька дитина і вже вдома якби переживали. Ольга сама на ковід хворіла вже двічі, однак цього разу недугу підхопила і вона, і малюк. Як і від кого могли заразитися, жінка не знає, але рада, що син переносить хворобу не тяжко. Медики кажуть, його стан середньої тяжкості, як і в більшості дітей у медзакладі. На сьогоднішній ранок у нас госпіталізовано 92 дитини, 87 з них підтверджено ковідом. І вона, дитина, знаходиться в відділенні реанімації. Стан її стабільний, загрози ніякої немає для здоров'я дитини і життя. У малечі, каже лікарка, пневмонія розвивається рідко. Куди тяжче ковід переносять підлітки та дорослі. Вони часто потребують госпіталізації, завантаженість ліжок зросла у рази. Вкрай різко за останні тижні збільшилася категорично кількість поступивших пацієнтів. За добу поступає від 25 до 38 пацієнтів, що в порівнянні з позаминулим місяцем, можна сказати, це є тенденція до приросту в 4-5 разів. Лише за минулу добу на Львівщині виявили майже 3 тисячі нових випадків ковіду. Лікарі відзначають, почалася хвиля омікрону, і цей штам надто заразний. Надзвичайно висока заразність. Воно мені навіть нагадує, як вірус кору. Плюс дуже скорочений інкубаційний період. Третя причина, що відрізнити звичайну вірусну інфекцію від ковіду, на перший погляд є неможливо, навіть досвідченому лікару. Незважаючи на посилені заходи безпеки, у лікарнях хвороба почала косити і медперсонал. Відтак навантаження на здорових працівників шалене. Найважче зранку і вечором, коли треба поставити 42 крапельниці, а це дуже важко. Скільки часу займає? Ну, до обіду. До 3-й годині ми можемо тільки відпочити, трошки присісти. І в 3-й починаєте знову? І знову повторюємо. Тож, аби медична система змогла витримати навантаження омікронної хвилі, медики закликають українців вакцинуватися. Бо ж, до прикладу, у лікарні швидкої допомоги з 26 госпіталізованих лише 5 вакцинованих. Омікрон перебігає на початках так само, як і звичайний ГРЗ чи грипоподібний стан. Зазвичай люди не звертають уваги, не звертаються до сімейних лікарів, не звертаються в стаціонари. І за 3-4 від сили 5 днів починаються масивні ускладнення тромбоемболічні. На жаль, тоді вже буває і пізно. Аліна Матвійчук, програма «Вікна» СТБ.